друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А відставка Буданова буде з дня на день. За минулі роки усі його бойових офіцерів злили і ліквідували з групи, яка у 2016 році штурмувала Крим, залишився тільки він. А зараз і його, Єрмака, прибирає. А ви звернули увагу, наскільки менше стало в суспільстві просторін генерала Буданова, пише Карл Волох. Це рік тому він був наймедійнішим керівником розвідки у світі. Навіть єгипетський Абас Камілі не йде у жодних порівнянь, а останнім часом ніби хтось тумблером класнув. Причина проста, в нього з'явився власний особистий політичний рейтинг. Найцікавіше, що його розкручували свого часу саме для протиставлення Залужному як бойового генерала, але свого зеленого, доки цифри його підтримки, котрі показувала соціологія, Банкову не налякали. Адже впевненості в його прожиттєвій лояльності маркіза Фуйпіду немає, тому Єрмак і дав команду активну промоцію генерала припинити. Цікавим життя живемо, правда? Крім того, Карл Волох підкреслює, мало хто чомусь звернув увагу на цікавенний парадокс у недавньому соцопитуванні щодо створення коаліційного уряду. Виявляється, що тих, хто підтримує цю ідею чи не заперечує проти неї, абсолютна більшість, і серед бажаних претендентів на посаду на першому місці Порошенко. Я тут Дарвіна оборони не агітую за Пороха і реалізацію цієї ідеї. Більше того, якщо він запитає моєї думки, колись таке бувало, буду з ними, з цим ентузіазмом відмовляти усіх. Коаліція за зеленими, вони більшості з урахуванням ментальних особливостей їхнього очільника жодної реальної користі країні не принесе, лише скомпрометує міноритарія. Та й взагалі жодній притомній людині я б не радив іти прем'єром такий уряд клоун для підарасів. Але парадокс такий цікавий, та сама більшість, котра тотально дивиться на інші опитування, оголошує, що не дорівняє Порошенку, звинувачуючи його у небаченому злодійстві, вже не проти зробити його прем'єром і віддати під контроль усю економіку. Тобто виявляється, що наш умніший електорат в глибині душі вже розуміє, на якій гнилій брехні і дурості базувався його останній вибір, просто не готові це визнати навіть перед собою. Враження, що рішення по справах приймає суддя, є вірним лише частково, бо чи не найбільшою мірою вони рішення ґрунтуються на висновках судової експертизи. Десь за кордоном, де є реальна загальність сторін у процесі реальне правосуддя, залучають різних експертів, і висновки їхні конкурують. В Україні є державна інстанція, висновок якої переважить для судді десятки приватних цекніце. Керує цією установою уже багато років ніхто Рувін. Людина настільки ж професійна, наскільки й безпринципна, готова служити будь-якій владі, маніпулювати законом у залежності від замовлення. От він приймає де-факто рішення про винуватість чи невинуватість людини, компанії, організації тощо. А тепер, коли я зробив цей виступ, про головне, за моєю інформацією, в Рувіна на столі лежать дві готові експертизи у справі про здачу Півдня. Одна нормальна, де показується абсолютна обмеженість повноважень армії до введення військового стану. Друга та, яку замовили Зеленський, Єрмак, направлена проти Залужного і його команди. Як я вже звертав вашу увагу, через ускладненість відкритих дій проти Залужного першою ціллю атаки має стати генерал Наєв, котрий був до початку Великої війни командувачем об'єднаних сил. Той самий, що на свій ризик вів таки солдатів із казарм перед 24 лютого всупереч вказівкам політичного керівництва і зменшив ризики повного розгрому кадрової армії унаслідок першого удару агресора. Я не маю інформації, що рішення про напад на генерала вже ухвалене, але за логікою найзручніше для цього саме в свята. Тому я напружений і вам раджу ПС. До речі, непогано би поширити цю інформацію, розголос нерідко стимулює стримувати рейтингу залежного Фуйпіду. ППС країна вже певний час воює на два фронти. Якщо другий також перейде в активну фазу, це може мати непоправні наслідки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.